Спочатку ми провели операцію нічну, підійшли непомітно, непомітно не для арти, не для кацапів, які були на СПЕКа. Зайшли в будівлю, зачистили її, але через те, що було достатньо темно і прилади нічного бачення вони не дозволяють якісно помоніторити всю будівлю, ми не були впевнені, що ми наткнемося на якісь розтяжки, тому що напрям, ви знаєте, дуже замінований, тому ми не стали ризикувати життям та здоров'ям особового складу, тому ми його закріпили на першому поверсі, на парадному вході. Пане президенте, пане головнокомандуючий, населений пункт Роботіно, Петрівська область. Ми від окупанта силами 47-ї окремої механізованої бригади та суміжними підрозділами. Тут блакитний прапор один над кожним українським містом. Слава Україні! Героям слава!